Мама Івана, дворічний син Ілля та 16-річний син Іван живуть в селі Буцни на Хмельниччині, відколи перебралися з Херсонщини. Іван навчається в сусідньому селі за 8 кілометрів у школі, куди щоранку 15 школярів возить автобус. Хлопець каже, найважче вчитися онлайн, бо в хаті на його та всіх сусідніх вулицях немає інтернету, за деяким винятком за межами села. Оця гребля – це єдине місце в селі Буцни, де є інтернет. Саме сюди ходив школяр із села Буцни, коли вчився онлайн, щоб подивитися, які уроки задали йому в школі. Провели в нас Wi-Fi туди наверх до зупинки, а далі не хочуть вести, тому що мало людей, їм не вигідно. 4G ловить тільки на греблю. За його словами, 2 місяці влітку працював різноробом в Летичеві, щоб заробити на антенну та модем. Антенна 2,5, модем десь 2. Купив собі антенну і модемну, і все одно цього не вистачає. Івана розповідає, роботи в селі немає, крім домашнього господарства. З нього та з виплат ВПО і живуть, але й тут перешкоди. Жінка каже, гроші кидають на банківську картку, а навкруги – жодного банкомату. Втім, як і банківського терміналу в магазині. Треба поїхати в районний центр. Це до 30 кілометрів. Немає, де їх потратити. До найближчого магазину, нехай і без терміналу, кілометрів 5, розповідає сусідка Івани, переселенка з Київщини Лідія Лещенко. Сьогодні Івана, яка в цих умовах примудряється, каже, волонтерити, принесла Лідії та її чоловікові, людині з інвалідністю, олію й борошно від благодійників. Я, як ВПО, організувала ініціативну групу жінок активних з ВПО. Пишемо заявки благодійним організаціям, благодійним фондам, просимо, розказуємо свою ситуацію. Допомога, каже Лідія, до речна. Боже, дуже доречна. Я вже вчора булочки пекла, то Іван мені прямо вовремя. Із її слів, по продукти та по ліки мусять їхати в райцентр. Їздять вкрай рідко. Це нам сусіди дали машину, щоб ми змогли, бо ми уїжджали, ще й дочка з нами. Ми ще спасали собак, вона трошки не пенсійна, задорога по бензину. От. І ми, якщо поїдемо даже в Летичу, виходить, що ми майже цей пайок у 2 рази купили. Хата Лідії аварійна, але вона хоче мешкати саме тут, бо це будинок її батьків, в якому 15 років ніхто не жив, в ньому погнила підлога. В 3 місцях, каже господиня, тече стеля, бо дах давно час перекривати. Одна, каже, 2 їхніх пенсій на це не вистачає. Це моя родина, яка закинута була довгий час. І я, знаєте, як то кажуть, цілувала плямочки. Діловод старостата Олександр Белінський каже, зараз на території округу мешкають 27 родин внутрішньопереміщених осіб, а за час Великої війни надали тимчасовий прихисток та житло понад 200 переселенців. Вони постійно на контролі в службі, в соціальних службах, в селищній раді. Тут і продуктові набори роздавались були, ліжка були роздавалися, ну, одяг, подушки, ну, тобто різноманітне. Івана Кручик каже, їй з дітьми нікуди їхати з хати своїх свекрів, а інші люди не затримуються в Буцнах та навколишніх селах. Деякі виїхали в місто, деякі переїхали в інакші областя. Ну, не змогли люди тут адаптуватися і попереїжджали. В кожному треба робота, треба садочок, комусь треба в школу. І так як в селі немає тут нічого, люди порухались далі. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.